З нами на зв'язку Олена Онищук, волонтерка. Вітаємо вас і ваших колег. Так розуміємо, що ви в волонтерському центрі вашому знаходитесь, так? Ну, якщо це можна так назвати. Ми в приміщенні сільського клубу, який ми обладнали під волонтерський міні-штаб. Можна сказати, просто це з виробництва окопної свічки. Ми тут і виробляємо, і нарізаємо, і заливаємо. Заходячи в залу, вас вже вітають склади з коробками, з помитими бляшанками. Ну, трошки насмітили, але я думаю, як буде перемога, ми тут все приберемо. І все буде так, як і було до цього. Скажіть, рахували, скільки свічок ви вже виготовили? Ну, ми, можна сказати, що не так давно цією справою займаємося. Пішов третій місяць, але до 1500 вже в нас цифра близиться. А бляшанки де берете? Вам люди зносять? Так, спочатку бляшанки ми брали по селі, по навколишніх селах. Потім вже люди знають, що ми займаємося цим. Нам привозять бляшанки, буває, з волонтерським штабом ми в Ковлі співпрацюємо, там беремо. Ну і небайдужі люди, односельці добре допомагають, вихідці з села. А інші матеріали... Хтось допомагає вам з ними? Ну, картоном забезпечують нас місцеві підприємці з магазину, віддають нам тару, а парафін, віск та інші такі матеріали ми збираємо кошти і закупляємо, організовуємо збір, допомагають сільська влада, допомагає ОТГ, школа місцева. Ну, так, з миру по нитці буває, вдається назбирати певну суму, і на певну суму, яку ми назбирали, замовляємо парафін зазвичай. Розкажіть про те, як вдалося нащедрувати 36 тисяч гривень, чи навіть більше, так? Ви ходили по хатах чи по підприємствах. Такі щедрі люди у вас в селі, чи так радо вам допомагали зібрати ці кошти? Так, знаєте, буває, заходиш навіть до бабусь, і вони запитують, на що ви колядуєте? Ми відповідаємо, що на ЗСУ для хлопців армії. І вони були настільки раді, вони казали, якби на будь-які інші потреби, ми б ще сумнівалися, що вам дати кошти. А на ЗСУ бабусі, бабусі, наскільки ви уявляєте, в нас зараз народ дружній, бабусі віддавали, ну, такі, знаєте, солідні суми. Ми колядували по всіх наших навколишніх селах, бували з виїздом, колядували, їздили в інші села, по ОТГ тут ходили. Ну, зазвичай з будинку в будинок, по підприємствах ми ще не ходили. Але і так, ми були приємно вражені, наскільки люди нас підтримали, наскільки люди дружні. А які щедрівки виконували? Класичні, народні чи вже в сучасній версії? Щедрівку ми знайшли в інтернеті. В Фейсбук-спільноті одній. Ця щедрівка була інтерпретована в, можна сказати, в цьогорічну історію. Там згадувалася і війна, згадувалася і Залужний. Тобто така осучаснена щедрівка, і прославляли народження Ісуса Христа, і згадували про незалежність України, про бажали всім миру, перемоги. А скільки загалом у вас в вашому так званому волонтерському центрі? Чому, в принципі, так званому волонтерському центрі? Ну, можна і так сказати. Скільки людей? Так. Так, ну, людей небагато. У нас зазвичай ходить людей до 10. У нас в загальному, у нас не дуже велике село. Можна сказати, що вся молодь приходить і бере в цьому участь. Багато беруть участь навіть старших людей в митті банок. Банки нам привозять, буває, з-під тушонки, буває, на блокпостах забираємо хлопців. Вони, звичайно, в такому стані, що їх треба підготувати. Тобто банку помити, обрізати. Миють нас зазвичай бабусі, буває, пенсіонери, там інші небайдужі люди. А обрізати вже знаходимо хлопців. Тобто у нас є робота і для жінок, і для чоловіків. Всі в роботі, всі працюють як бджілки на перемогу України. А куди відправляєте ці свічки і хто їх доставляє? Відправкою свічок займається ще одна наша дівчина Ліда, вона сама з Ковеля. Вона приїздить, буває раз в тиждень, два рази в тиждень, забирає готові залиті свічки. І їй з Ковеля, звичайно, зручніше і ближче на пошту, ніж нам тут шукати транспорт, доїжджати.
Тут буває вихідці з села просять. Буває, ми почали недавно співпрацювати з одним волонтерським штабом в Ковелі. Ну, так, якось пішла реклама про нас, що ми робимо. І всім, хто бажає, всім, кому потрібно, ми намагаємося відправити. Якщо в нас немає, то ми ділимося тією кількістю, скільки в нас є на сьогодні. А там шукаємо, от і зараз проходить збір на закупівлю парафіну. Хочемо закупити більшу партію, щоб якомога більше виготовити. Бо, як виявилося, потреба в окопних свічках дуже велика. Ми навіть не очікували, що це настільки стане нашою справою сьогодні. Ми думали, може там буде на тиждень-два, але потреба велика, хлопці просять, особливо на Бахмутський напрямок, на Харківський напрямок. Там розуміємо, що окопна свічка для них буває це єдине джерело тепла або освітлення. І скажіть, чи багато ваших односельчан зараз у Збройних силах України? Чи підтримуєте з ними зв'язки? Так, ми знаємо наразі про 8 учасників цієї війни. Ми з ними, наскільки це можливо, підтримуємо зв'язок, бо хлопці, які ближче до нулю, то там самі розумієте, який там зв'язок, але з хлопцями ми зв'язок маємо і як можемо, так допомагаємо. Також скажіть, от якщо хтось захоче вам допомогти, де вас шукати у Фейсбуці, за яким посиланням, як, чи в Гуглі, де вас можна знайти, аби з вами зв'язатися, якщо раптом хтось запропонує свою допомогу? Знайти можна в Фейсбук, на нашій сторінці, тобто на моїй сторінці я зазвичай висвітлюю всю нашу інформацію. Вона підписана Лена Онищук, там ми знімаємо відео, ну такі відео, зняти на колінці, просто щоб передати атмосферу нашої роботи, там і звіти всі по фінансах намагаємось туди скидати. Там є вся інформація, хто захоче, мені здається, знайде і долучиться до збору. Дякуємо вам за вашу попітку працю і за участь у нашій програмі. Дякуємо. Дякуємо вам і дякуємо всім, хто нас підтримує словом, ділом, фінансово. Дякуємо кожному. Разом ми сильні. Разом переможемо. Так.